Ну, тобто, це все можна міняти, підставляти аналоги. Якщо вам зараз довелося оцей проект стартувати з нуля, з цього зоопарку, що б ви вибрали? Я, чесно кажучи, думаю, що C++ би там лишився, просто тому що я буду писати на чомусь іншому, це самообов'язково. Ну, то якщо там дійсно довго чи пізно. Напевне, сервіси так би і далі би були би на Java. Сайт, швидше за все, я не знаю, напевно, на якомусь плейфрейму. А то ж є. Так, тобто, не факт. Про сайт це знову таки, може і на PHP. Ну, Python насправді дуже класний для скриптів, і всякої такої розв'язки. Дуже класно було. Невеличка ремарка, от цю вашу розповідь можна подати як приклад до книжки Алана Купера «Всіх больниця в руках пацієнта». Там дуже гарно це все описано. Як девелоперами керують замовники, продукт пишеться для демо насправді, а не для того, що він працював. Ну, і... Так, це дуже класичний приклад, я повністю погоджуюся. Я думаю, тут прикладів багато, вони просто мало розказують, то не вирішили. Проєкт заморозили, фактично припинили повністю девелопмент, після чого у нас через деякий час припинився контакт з замовником. Чесно кажучи, я поняття не маю, що з ним далі. Ти піднімає друг? Просто так, тобто ми не зрозуміли. У нас з ними після того всього якби трошки зіпсулися відносини. І насправді, що з ним відбувається, я, чесно кажучи, думаю, що вони пробували його комусь продати, можливо, сумніваюся, що хтось. А вони брали участь в контексті від Яндексу? Якраз десь буквально майже півроку пропозив контент. Я помню теж. А, це вже дуже старий, так? Ми коли ви бачите цей проєкт, коли він має? Це було десь рік тому. Рік, ага. Ну, дивіться, насправді вони дуже... Тому якраз подібні штуки, які ви зараз описували, так якраз пропозив контент. Багато хто таке робить. Ну, тобто, вони з нами пробували зв'язатися десь в січні, ми з ними поговорили, але ну, вони пропонували нам типу якісь партнерські валяти, виробити платформу за свої гроші, а ми вам потім даємо відсоток. Якщо вистави, так? Так, ну, а ми їм пояснили, що насправді там є проблема просто з монетизацією цієї системи. Ну, в першу чергу такі, що, вибачте, люди не звикли до того, щоб фоткати картинки на раді, їх ще треба тому вчити. Та, вони привезли QR-коди. Зараз передати коли про проблеми. Так. Воно може ще часом зміниться. Зараз я не вважаю, що це має робити хтось великий типу Google. От в нього це вийде. А просто в стартапа це треба вчити людей, що цим можна користуватися. Мені, наприклад, зовсім не очевидно, що я буду йти, там побачу логотип Samsung, витягну телефон, включу аплікацію, сфотографую, і вона мене редиректно логотипсу. Тому мені простіше набрати Samsung. Так, ну тобто це ж проблема з позиціонуванням, монетизацією. Там ще з тим багато проблем. Я просто про це не розказував, це спільна технічна конференція. Окей, ще питання? Проблеми з Java були хоча б? Java проблем не буває ні. Ні, в даному випадку... Все, зачекайте.